Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна і я, його ведуча Ксенія Леканкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість України зараз і відбудувати країну після війни. Бо відбудова – справа кожного. Сьогодні у нас в гостях Віталій Безгін, народний депутат України і голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Віталію, добрий день. Вітаю, доброго дня. Вважається, що реформа децентралізації одна з найбільш успішних. Їй вже 10 років. Що ми встигли зробити і що перед нами стоїть попереду? Переконаний, що найбільш успішна. Дійсно, з періоду від Революції Гідності найбільш системна і комплексна. Що стосується здобутків, я думаю, їх кілька. Перше – це реформа адмінтерустрою як складова децентралізації. Це нова мапа України, яка народилась влітку 2020 року. І це те, що нам вдалося, а не вдалося багатьом членам Європейського Союзу, потужним країнам, зокрема, як Франція. Друге – це питання бюджетної децентралізації, це питання передачі ресурсу на місця, це про можливість оперувати, вчитися, менеджерити, нести відповідальність за ту територію, де ти обраний. І якщо ми кажемо про питання спроможності, мало хто знає, кожен вкладає свій зміст. Я думаю, що це період лютого 2022 року, тоді українська децентралізація пройшла тест на спроможність, коли ми протиставили горизонтальну систему управління вертикальній автократичній системі управління в Росії. І за рахунок цієї гнучкості ми були набагато більш ефективними з точки зору протидії повномасштабній агресії. Тому я думаю, що це, перш за все, ключовий вимір, що є успішна реформа, коли території керуються навіть під час найбільшого військового конфлікту на континенті часів Другої світової війни. Ви згадали про територіальний устрій, і я відразу згадала про дві проблеми цієї реформи, які зараз закріплені в Конституції. У нас досі існують райони, які фактично скасовані і не працюють. Ні, дивіться, райони існують і будуть існувати як адмінтеродиниці, а от районних рад ми позбутися не можемо, бо вони дійсно записані в Конституцію. Відверто, наразі ми не маємо ні спроможності політичної це зробити. Я маю на увазі банально 300 голосів під це в залі. Ну, якби скорочення кількості народних депутатів впливає, тому щоб спроможність в 300 голосів голосувати падала. Щотижня мінус один, так. Друге, воєнний стан, звісно, унеможливлює зміни до Конституції. Тому, на превеликий жаль, так вони є. Фактично без ресурсу, без повноважень, як така третя нога чи п'ята ніжка у столу, так. І теж друге дотичне питання. Були місцеві вибори в громади, але, здається, терміну громади нема теж в Конституції. Чи це заважає обирати мерів, голів місцевих? Чи вони легітимні повністю через це? Вони абсолютно легітимні, не заважає обирати. Дійсно, ми використовуємо термін «територіальна громада», але для конституційності ми обираємо якраз такі сільські, селищні, міські ради і, відповідно, сільських, селищних, міських голів, а не голів громад. Але це вже така юридична складова, вона практичного і фактичного впливу не має на функціонування, на відміну від згаданих вам районних рад. Але так, вона присутня, безумовно, громади треба впроваджувати в Конституцію. Які ще, можливо, такі речі, які після закінчення війни ми зможемо відразу виправити, і нам це треба зробити, щоб все було не тільки діяло правильно? Відразу це така складна історія. Є речі, які здаються точковими, але, напевно, з ними треба щось робити. Якщо ми вже кажемо про зміни до Конституції, ну, постане питання спецстатусу щонайменше міста Севастополь. Ну, ми ж розуміємо, що якщо Київ в Конституції отримав спецстатус як столиці, то Севастополь винятково, тому що там був Чорноморський флот держави-агресора. Ну, вочевидь, це питання треба вирішувати. Друге питання, що не менше, нам треба нарешті перейменувати Дніпропетровську і Кіровоградську область, згідно з декомунізацією. А це теж неможливо, бо назви областей в Конституції. Чи взагалі прибрати назви областей з Конституції? Переважно більшість країн світу не має переліку адмінтерординиць в основному законі. Що стосується системних речей, ну, то мають префекти з'явитися. Це те, що треба теж впроваджувати в Конституції, йти від радянського голови адміністрації, переходити до європейської моделі. А розкажіть, можливо, більше про це, як будуть співіснувати і місцеві голови, і старости, і префекти, як між ними будуть поділятися повноваження? Ну, голови будуть працювати, як і працюють. Проблема в тому, що держава наразі, єдина держава на європейському континенті наша, не має жодного нагляду за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Тобто в реформі дисбаланс. Колись, до 2014 року, був така історія, був такий термін, як загальний нагляд з боку прокуратури. Це коли прокурор був присутній на сесіях і так далі, але
правильно, що це прибрали, тому що ну, прокурорська вертикаль не має займатися питанням місцевого самоврядування, здійснювати тиск. Але ми не впровадили нічого. Тобто це називається, в тебе був сарай, він поганий, ти його демонтував, новий будинок не побудував, і ось ти тиняєшся по вулиці з валізами, не знаєш, куди тобі присісти. Безумовно, на базі обласних і районних державних адміністрацій мають бути створені префектури. Навіть якщо вони залишаться з назвою адміністрації, чесно, мені на назви абсолютно не принципово, то ці органи отримають можливість наглядати і оскаржувати в судовому порядку ті рішення громад чи обласних рад, які, на їх погляд, є незаконними чи неконституційними. За одним винятком, якщо це загрожує територіальній цілісності ніякого суду, автоматичне скасування рішення і задіювання Служби безпеки України, ну ми розуміємо, що це нормальне, тим більше для країни, яка в повномасштабній війні, і ну давайте будемо чесними, Росія ж нікуди не подінеться. Тобто вона, скоріш за все, як якесь державне утворення, буде існувати так само у нас під боком. Нам потрібен для цього запобіжник. Ну, що стосується Старос, це окрема ланка, це така квазі-ланка. Це руки, ноги, голова, як мешканців громади в віддалених селах, так і голови громади на території. Вони цілком законодавчо забезпечені, будуть працювати і далі, як працюють зараз. Дякую. Хочу повернутися до вашої першої відповіді про успішність реформи. Так. Ви, зокрема, казали про фінансову самостійність громад. Скажіть, що відбувається з цим зараз? Я знаю, що через війну там були певні зміни в надходженнях. Взагалі, чи є зараз у громад власні кошти, чи вони більшою мірою з центрального бюджету фінансуються? Та ні, звісно, є. Ну, давайте поки подивимось на показники Мінфіну, навіть там двотижневої давнини. Там бюджети місцеві перевиконані десь там на 40 мільярдів. Тобто, якщо ми порівняємо місцеві бюджети і бюджет держави, які в колосальній дірці, дефіциті і тотально залежні в критичних моментах від допомоги міжнародних партнерів, то громади не відчувають такої проблеми. Окремі, звісно, відчувають. Якщо ми кажемо про Правобережну Херсонщину, ну, зрозуміло, бізнес виїхав і ресурсів нема. От такі громади, як той же Херсон, вони тотально залежні від державного бюджету станом на зараз. І будемо чесними, будуть залежні дуже багато часу і після повномасштабної війни. Тому що бізнес буде дуже довго вичікувати, не повертатись. Те саме стосується територій прикордонних з Російською Федерацією. Що стосується змін, ну це ж та, оцей кейс так званий військового по ДФО. Ну дивіться, будь-яке рішення, правда ж, завжди десь посередині. Але давайте подивимось на ситуацію до повномасштабної війни. Чисельність Збройних сил набагато менше. Зарплатне забезпечення Збройних сил набагато менше. Ну, уявимо, там 10-15 мільярдів. І потім це стає майже 100 мільярдів. Давайте з точки зору справедливості. Чи будь-яка громада щось для цього зробила? Ну, ні. Тому що для цього щось зробила держава-агресор Російська Федерація, яка спровокувала повномасштабну війну, через що зросла чисельність військових, зросло і зарплатне забезпечення. Виросли ці кошти. Звісно, держава не факт, що правильно вчинила. В мене немає однозначної позиції з приводу минулогорічного рішення забрати військову по ДФО на центральний рівень, спрямувати на боєприпаси і на дрони. Чому? Тому що десь ми на стратегічних закупівлях втратили тактичний рівень закупівель, типу пікапи і подібні речі. Але чи мала на це право держава? Ну, держава у війні, вдумайтесь. Ну, тобто, про що дискусія? Коли якийсь там чиновник в Київраді дозволяє собі казати, що війна – це проблема держави і військовий бюджет – це проблема держави, ну, так ти тут спокою в Києві сидиш за рахунок того, що десь там на Харківському напрямку, Донецькому, Херсонському не так спокійно. Тому ні, це все проблеми держави. І мені здається, що наша держава аж занадто демократична в деяких питаннях в контексті тій ситуації, де вона знаходиться. Тому я не бачу тут критичної шкоди. Так, втратили, але якщо ми порівняємо з ситуацією, знову ж таки, національного рівня і рівнів місцевих, це неспівставні показники. А якщо казати про малі громади, можливо, сільські, і їхні перспективи на майбутнє, зрозуміло, що в них немає великих підприємств поки що, чи ви думаєте, вони зможуть конкурувати за надходження, чи вони завжди будуть дефіцитними, їх завжди буде підтримувати центральний бюджет? Ну, дивіться, частина громад буде укрупнена. Це ми побачимо одразу після війни, особливо на деокупованих територіях, по тій простій причині депопуляції, знищення інфраструктури. Чи розмір впливає напряму на спроможність там, чи потугу? Ні, є ж маленькі громади, де потужні підприємства. Але хтось зможе конкурувати, хтось ні. Все впирається винятково в локальний менеджмент. Можна на маленькому рівні бути набагато більш ефективним, в тебе ж видатків теж менше. Менше населення, менше послуг треба надавати. Тому розмір не критична історія.
Ну, та, є там якась оптимальна момент, що, напевно, можна було б укрупнити, але, знову ж таки, беручи до уваги досвід світовий, ну, ми укрупнились майже в два рази сильніше, ніж Польща, не приспускаючи тих помилок, які зробила Польща. Але є різниця, вони члени Європейського Союзу, і вони як пилосос висмоктують ресурси європейських фондів, а ми не маємо доступу до цих ресурсів. От якби мали, ну, цієї проблеми, в принципі, не було. Будемо сподіватися, що протягом там 3-4-5 років будемо мати. І ви трошки зачепили тему, про яку я теж хотіла спитати, про спроможність місцевих чиновників. Чи залежить, наскільки, можливо, правильно спитати, залежить фінансова стійкість громади від спроможності? І як цю спроможність підвищувати? Ну, тут, знову ж таки, дивлячись від того, що ми вкладаємо в спроможність. Якщо спроможність якісно надавати послуги і створювати середовище, в якому людям комфортно, ну, то все впирається в локальний менеджмент, муніципальний менеджмент. Але надходження до бюджету не завжди. Ну, дивіться, ми сидимо з вами в найбільшому місті країни, в фінансовому, політичному, економічному центрі. Бізнес же зростає, платники податків зареєстровані, з року в рік бюджет зростає. Чи це впливає на комфортне середовище, якість надання послуг? Не дуже. Є громади набагато менші, де за рахунок ефективного менеджменту вдається отримувати кращий результат. Тому це все дуже відносно. Це от інший момент, що представницька демократія і децентралізація, вони тут дуже зав'язані. Це от два шматочки одного пазла. І громадянин має бути свідомий. Він обирає, він делегує повноваження. Можна скільки завгодно кричати про бюджети участі, пряму демократію і бла-бла-бла. Ну, хлопці, ні, дівчата, ви делегуєте повноваження людям, які ухвалюють рішення. Від того, наскільки вони ефективні на місцях, залежить комфорт вашого середовища. Якщо ми не хочемо жити в країні, де ти виходиш з квартири своєї за порог, там жесть, але тебе це не турбує, бо твій комфорт в тебе за дверима в квартирі. Якщо ми хочемо в іншій країні жити, то треба більш свідомо підходити до безпосереднього вибору. Але це вже не задача держави. Ну, тобто, дивіться, там кажуть, а, той мер поганий, давайте знімемо цього мера. Да ні, не давайте знімемо. Ви його обрали, вам з ними панькатись. На наступних виборах робіть інший, більш свідомий вибір. Немає держава втручатися в ці процеси. Коли держава починає втручатися, це означає, що ламається сама логіка місцевого самоврядування. А ми ж, напевно, хочемо бути європейською країною. І знову ви підводите мене до наступного питання. Ви сказали, що Польща активно користується можливостями ЄС для того, щоб підтримувати і свої громади, і також ми знаємо, що своїх аграріїв. Чи Україні ці вже двері відкрилися на шляху вступу до ЄС? Звісно, ні. Ну, Україна, дійсно, не будучи членом ЄС, цього року отримала доступ до програм Європейського Союзу окремо, по співробітництву, наприклад. Ну, але це не співставні кошти. Польща за от період умовного нашого Ukraine Facility, де ми отримуємо так ці 50 мільярдів, які ніколи б не отримали, якби не було повномасштабної війни і цієї підтримки з боку Брюсселя, Польща отримує біля 80 мільярдів євро. Польща не має війни. Їй не треба ці кошти спрямовувати на дефіцит, на збройні сили, на відновлення. Вона просто отримує за цей період 80 мільярдів євро. Так, це зобов'язання. Це не просто так, що ти отримав мільярд, розікрав, і воно треба. Це звітність, це європейська бюрократія. Але це не співставні цифри, абсолютно. Але є ще один важливий момент. Польща навчилася ці кошти використовувати. Ми не спроможні зараз пропустити крізь себе такий обсяг грошей, конкретно на проєкти на розвиток. Неспроможні, у нас немає досвіду, ми ніколи стільки грошей в економіку не заливали, як спроможні залити Європейський Союз. А тут постане питання, ми хочемо бути Польщею чи Болгарією. Тому що в Європейський Союз теж так не працює, що гроші даруються. Не використати кошти на проєкти, кошти повернулися в центральний бюджет Євросоюзу. Ось так це буде працювати. Тому це виклик, який впирається, знову ж таки, в кадри на національному рівні, регіональному, місцевому, з кадрами проблема. Війна загострила проблему, але проблема і була. А проблема, знаєте, не тільки від війни. Мобілізація – це шматочок проблеми. Європейський Союз інтегруємось, позаходила купа грантових проєктів матеріально-технічної допомоги. Ти сидиш собі головою якогось департаменту в обласній адміністрації, отримуєш зарплату в 17 тисяч гривень. І тут тобі кажуть, що ти можеш якимось спеціалістам, джуніорам йти на 1500 євро, не маючи відповідальності, не маючи розкладу, не маючи правоохоронців за спиною, які можуть тебе потім за щось протягнути. Який ти вибір робиш? Ну, вочевидь, вибір на користь себе, на користь своєї родини. Це проблема. Держава не конкурентно здатний роботодавець. А суспільство ще й ненавидить чиновника.
Тому що для суспільства чиновник, він же злочинний, бюрократ поганий, він корупціонер і так далі. Тобто цей сукупний образ, який ґрунтується на окремих випадках, вони є. Але ж корумповані чиновники є всюди. Але має бути повага до чиновника. Не буде поваги до чиновника, не буде державної інституції як такої. В нас з цим проблема. Завдяки децентралізації місцеве самоврядування навіть стало набагато більш привабливим роботодавцем, ніж держава. Ти, в тебе вибір на рівні райцентра працювати в районі державної адміністрації чи в районі громаді, в тебе різниця в зарплаті 2 рази. Різниця в повазі до людей. А там ти як інородна пляма. Тому це проблема, це виклик, і тут треба щось з цим робити, і дуже це складно. Тому що реформа держслужби, реформа так звана публічного управління, буде другим розділом нашого зараз євроінтеграційного трека в контексті перемовин. А ми не зможемо імплементувати європейський підхід. Чи можна місцевих мешканців залучати якось у підтримку, можливо, якісь волонтерські рухи, не знаю, активізм, щоб трошки допомогти чиновникам на місцях? Куди нам ще більше активізму? Ну, тобто, я, дивіться, я проти підміни понять. Що є активізм? Ну, тобто, якщо ти хочеш брати на себе відповідальність, ти йдеш, працюєш. Якщо ти хочеш покричати, ну, це ж не зовсім те. Знаєте, про підміну активізму і от участі громадськості в процесах управління. Народилась в нас там роками назад така класна історія громадський бюджет, бюджет участі, де громадяни отримали змогу шляхом голосування, реалізувати якісь проекти, отримати на них фінансування. Я от йду по місту, та, в якому ми з вами знаходимось. Більшість проєктів, які повигравали. Більшість проєктів – це замінимо вікна в школах, утеплимо там школу чи садочки. У мене логічне питання. А нам для цього потрібен громадський бюджет? Чи це безпосередні повноваження місцевої влади? Це просто спроба загравання суспільством, і замість стратегічного планування і витрати коштів на пріоритети, ми граємося в СС. Я вже мовчу про те, що просто кожен депутат на окрузі намагається це використати, щоб сказати, бачите, я ж зробив, що і громадські захотіли, всі молодці. Це так не має працювати. Хочете волонтерити, допомагайте, але волонтерство – це ж така штука, ти ж вигораєш. Ну, якщо ти фінансово не змотивований, ну, раз ти прийшов, два прийшов, три прийшов, це ж не рутинна робота. Тому так не працює. Але просто казати всім, що йдіть на державну службу, я не буду це казати, тому що я розумію стан державної служби з точки зору роботодавця. Ну, це не привабливо. А якщо ще на керівні посади, що будеш завдяки нашим активістам пожиттєвим ПЕПом, да, політично значущою особою, з пожиттєвим декларуванням себе, дружини, родини, дітей, онуків, ну, клас. На що воно тобі? Ну, поїдеш собі спокійно відпочивати за кордон, на що воно тобі треба. Тому нам теж треба ухвалювати зважені рішення. У нас деякі активісти реально шкодять в цьому процесі. Державі шкодять, займаючись активізмом. Я ще чула, що громади інколи діляться ідеями якимись гарними, а інколи буває, що якась громада впроваджує, наприклад, телемедицину дуже гарно, а інші не впроваджують, бо просто про це не думають чи не знають. Є якісь інструменти обміну досвідом між громадами, можливо, навіть якісь під патронатом держави? Ну, це вже задача держави. Кращі практики їх поширення – це вже задача держави. Звісно, і це природньо і нормально, що громади не схочуть ділитися зі своїм сусідом. Тому що ну, громади – це ж от океан конкуренції. Ти конкуруєш за інвестора, ти конкуруєш за платника податків, ти конкуруєш за розвиток, ти конкуруєш за людей. Ну, людей мало. Є демографічна криза, є депопуляція. Тому, звісно, самі ділитися будуть. Да, держава регулює ці моменти. Там, де вона може відповідати за ці кращі практики, і наша держава, і європейські партнери це поширюють. Це все про навчання. Але навчання, знову ж таки, впирається в кадри, чи є кого вчити. Бо якщо нема кого вчити, воно теж не буде працювати. Тому так, тут є допомога. І наостанок хотіла з вами поговорити про питання, яких всіх хвилює. Що очікувати громадам, які окуповані, територіям, які окуповані, зокрема, з 2014 року, які не пройшли через цю реформу, які не поділені поки що, чи є для них якийсь план? Ну, дивіться, в нас не поділені по громадах тільки Крим. В нас громади утворені повсюдно на всій території Донецької, Луганської. В принципі, цілком готове моделювання по Криму. В усіх абсолютно територіях утворені райони, в тому числі в Криму і на всій території Донецької, Луганської області. Чи буде в цьому корекція? Звісно, буде, тому що ми не розуміємо, як відбудеться деокупація. Ну, тобто, вона може відбутися в політико-дипломатичний шлях, а може військовий. Якщо військовий, то рівень руйнації інфраструктури, населення, це все впливає. Далі постане питання моделі управління. Безумовно, на територіях окупованих з 2014 року не буде ніякого відновлення самоврядування одразу.
Там потрібен перехідний період, там будуть військові або військово-цивільні адміністрації, в залежності від того, в нас буде воєнний стан поширений на всю територію чи ні. Тому там буде складна ситуація. Ну, ми ж реально не розуміємо реальний стан проблематики, з якою ми заштовхнемось. Ну, візьмемо Крим. Тебе там 500 000 людей, перевезених з Росії туди. Якби депортацію ми запустити не зможемо при всій повазі, бо ми будемо членами Європейського Союзу, нам європейці це не дозволять. Хто поїде, хто не поїде, це виклики, тому, звісно, там буде жорсткий спочатку. Треба буде спочатку очистити цю територію, після тільки цього впроваджувати децентралізаційні речі. Чи вони будуть відставати в розвитку через це? Так. Ну, це зрозуміло, тому що росіяни ж так не звикли. Дивіться, ті голови громад, я знаю голів громад, які території окупували в 22-му році. Ну, там же ж гасло, за яким вони проходили, були вибори, забудьте вибори. В Росії ж мерів не обирають, там призначенці. Тому в цьому ж якби різниця, що там демократичний спосіб теж не працює ухвалення рішень. Територія Лівобережної Херсонщини окупована. Перше рішення, що зробили, вони знищили всі територіальні громади і повернули радянський адміністративно-територіальний устрій з селами, оцією всією маячнею, абсолютно неспроможною, тому що вони не розуміють, як це працює. Тому, звісно, з цими територіями будемо наздоганяти, але це залежить від державної політики. Чи є зараз у нас конкретно сформульована державна політика, як керувати цими територіями? Ні. Тому що, знову ж таки, немає оцінки. Що робити з колаборантами, які виклики по населенню, які виклики по інфраструктурі. Це перехідний період. Плюс кадри, які готові будуть поїхати туди працювати. Дуже романтично звучить. Візьміть хлопчиків, дівчаток з цих територій, і все буде класно. Да, вони зараз проходять навчання. Кадровий резерв готується до цих територій. Держава вчить їх. А даний постане фактор безпеки. Чи готовий ти покинути свою родину, поїхати туди, тебе можуть застрелити. Не хочу нікого лікати, але тоді ще ризики можуть бути. Ну, це територія 10 років окупована. Територія, де мізки людей просякли російською пропагандою ненависті до нас. Ну, це ж виклики, про це теж треба доросло і тверезо говорити. Дякую. І останнє питання від мене. Як, на вашу думку, громадам, які зараз знаходяться в зоні бойових дій чи під обстрілами, можливо, на майбутнє втримати людей? Чим вони можуть привабити після такого важкого випробування на їх території? Зараз нічим, там просто буде окрема структура управління. Якщо ми кажемо про прикордоння, все, що прикордонне з РФ, я зараз кажу не тільки про зону бойових дій, як там Донецька область чи Вовчанськ, Харківської області. Я кажу навіть про північ Чернігівщини, який був деокупований, де страшна депопуляція. Модель одна – це безпосередньо тільки військові частини, обслуговуючи персонал військових частин і суміжні галузі, і військове ПДФО, яке основне джерело наповнення бюджету. Інакшого способу управляти цими територіями на протягу перехідного періоду його немає, не існує. Тому що, ну як, дивіться, все впирається в бізнес. Що робить бізнес під Харкова? Переїжджає на Львівщину або на Волинь, ближче до польського кордону. Не буде бізнесу, не буде робочих місць, ну все. Все ж вирішить дві речі, щоб було де жити. А там не факт, що буде де жити, тому що майна купа знищено. Друге – це питання роботи. Немає роботи, що тебе там прив'язує. Тому тільки така окрема модель. Я не буду тут оптимістично розповідати про рожеві окуляри. Ви прийдете, там все буде класно. Не буде. Ні, це буде складно, кропітко з велетенськими викликами. Інакше воно і бути не може. Дякую за розмову, це було дуже важливо. Оптимізму не додав, звісно. Так, на жаль, не додали, але ми реально оцінили ситуацію, тепер знаємо, що нас очікує. Це був подкаст «Відбудова», я Ксенія Локанкіна, в нас в гостях був Віталій Безгін, народний депутат України. Дякую.